Доброго дня. Мене звати Артем. Це мої друзі Аліна Павко, Марго, Маша та Філіп. Ми учні міжнародної бізнес-школи «Мінібос». А ще ми українські підприємці. Арестович сказав бізнесу працювати. А ми ж підприємці, ми працюємо. Ми, як і понад 8 мільйонів українців, мусили б тікати від війни. Досі майже не всі в своїх домівках. Але ми бачимо, що Україна стає світовим трендом, символом хоробрості, мужності і незалежності. Україна – це ми! Не можна гаяти часом. Необхідно цей тренд укріплювати і підсилювати. Коли ми роздумували про ідею майбутнього проєкту, ми вирішили, що це має бути не щось творче. Ми всі дуже креативні і обов'язково патріотичні. Трендове, бо Україна – це тренд. Наш проєкт називається «Україна – це ти». І це не просто красиві слова красивої пісні, а це правда. Бо кожен з нас, як ніколи, відчуває себе Україною. Втомленою і, може, часом заплаканою, але сильною, сміливою людиною. Наш продукт – стікер-пак і листівка з авторським дизайном, за мотивами пісні «Україна – це ти». Ось наші стікери «Україна – це ти». Ми дуже вдячні Микиті Мостовому за те, що він став нашим бізнес-ангелом та допоміг надрукувати 50 таких наборів. Ми зараз активно продаємо наші наліпки на сторінці в Інстаграмі і у Луцьку на головній площі. Один набір коштує 69 гривень. Всі виручені кошти і прибуток ми направимо в київську лікарню Охмати, де лікують діток з усієї України. Наші наліпки єднають. Перевіримо, підспівайте! Моє ім'я батьківщина, велике луке крило. Моє ім'я Україна, як сонечко, як тепло.